Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байд нам в'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то українці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили забрати судилось нам наш переляк, що розсвів нам у душах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова! Знай добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, спливе, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки ж хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами.